КПП «Лужанка», українсько-угорський кордон. Динаміка пасажиропотоку звична, ажіотажу немає. Що стосується пасажиропотоку, можна сказати, що потік, як на початку літа, зменшився, але все одно ще багато виїжджає організованих груп дітей на відпочинок, громадян України, які хочуть відвідати родичів своїх за кордоном. Цього року фіксують приріст осіб, які перетинали кордон у літній сезон, кажуть прикордонники. Від початку літа, за останні 2 місяці, в пунктах пропуску, які є на ділянці Мукачівського прикордонного загону, державний кордон перетнуло 768 тисяч осіб. Це майже на 70 тисяч осіб більше, ніж за аналогічний період минулого року. Основна категорія осіб, які перетинають кордон – це люди, які їдуть з туристичною метою або з ціллю оздоровлення і відпочинку. Варто зауважити, що на сьогоднішній день кількість осіб, які виїжджають з України, перевищує ту кількість осіб, які в'їжджають на територію України. І це пов'язано з тим, що поки ще тривають шкільні канікули, ще триває пора, коли люди можуть відпочити. І очікуємо, що на початку вересня, в кінці серпня, картинка дещо зміниться в бік того, що пасажиропотік дещо зросте саме на в'їзд в Україну. Найчастіше виникають труднощі при перетині кордону з дітьми, адже люди, які їх супроводжують, не завжди знають, які документи необхідно мати з собою. Прикордонники кажуть, що через необізнаність дорослих від початку літнього сезону перетнути кордон не змогли 6 дітей. Якщо дитина їде у супроводі одного з батьків, згоду від другого з батьків не потрібна. Якщо дитина їде з третьої особи, тоді потрібна згода від обох батьків або дозвіл органів опіки і піклування на виїзд дитини за кордон. Якщо дитина слідує з повнорідним братом або сестрою достатньо свідоцтва про народження. Більшість українців їдуть за кордон з метою побачитися з рідними. Очікування з годину не вважають затяжними. Ну, сьогодні сказати, щоб така велика черга, не можна сказати. Спочатку війни була дуже велика черга, зараз такої черги вже немає. Все як в штатному режимі, все добре. Порівняно не чекали ми довго, їдемо до дітей. Будапешт сьогодні і чекаємо вже в 11 годин, ми приїхали 1 годину. Прикордонники кажуть, тим, хто збирається за кордон або повертається до України, варто планувати подорожі завчасно і бути готовими до того, що на КПП можуть бути черги.